Мир вам, дорогі брати та сестри! Мене звати пастор Олексій Захаренко, і сьогодні ми звернемося до слова, записаного в Євангелії від Матвія, 1 розділ, 21 вірш. «Вона ж народить сина, і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів». Апостол Матвій з перших рядків Євангелія занурює нас у світ надприродних чудес, які починаються прямо з вагітності Марії. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлись, виявилось, що вона мала в лоні від Духа Святого. Тепер, коли Марія вагітна від Духа Святого, в тому, що Отець Ісуса Небесний, потрібно переконати чоловіка Марії Йосипа, який хотів розірвати заручини і відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому ві сні, кажучи: «Йосифе, сину Давидов, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого». Йосип усе зрозумів і взяв на себе відповідальність за безпеку, забезпечення і виховання Сина Божого. Цей уривок нагадує нам про важливість віри та послуху Бога, навіть коли його плани здаються нам незрозумілими чи складними. Марія і Йосип показують нам приклад справжньої відданості і довіри до Божої волі. Вони прийняли виклик і виконали свою місію попри труднощі та випробування. Нехай це слово буде для нас натхненням завжди довіряти Богу і бути готовими прийняти Його волю у нашому житті. Хай кожен з нас знаходить силу і відвагу слідувати за ним, як Марія з Йосип. І нехай ми завжди відчуємо Його благословення в нашому житті.